Другий тур в Ужгороді був передбачуваним. Змагатимуться 22 листопада за посаду міського голови Богдан Андріїв та Віктор Щедай. Ужгородці помітили з боку обох кандидатів інформаційні атаки у соцмережах. Так давить, того, що у людини, якщо є думка якась своя, і вони деколи читають оці всякі сайти, вони починають це вірити. Хоча, може, це далеко і не є правдою. І ну, написати хоч що можна. Не знаємо, звідки ці беруться джерела цих, ну, цієї там, ну, допустимо, правди чи неправди. Психологічно так воно давить, але кожен, я думаю, сам свідомо сприймає і аналізує ситуацію. Це конкуренція, звичайно, вона може бути і брудна, і може бути і підкуп. Ніколи в нас ще не було чистих виборів. І ті не будуть чисті. Найпопулярніший за рівнем бруду сайт «Ужгород без гномиків» та «Ужгород без Андрієва». Стратегія обох кандидатів – налаштувати виборців негативно. Штаб ще, я також відповідаю своєму опоненту, в них я знаю сайт, називається «Ужгород без Андрієва». Хоча на цьому сайті, слід сказати, більше на фактажі будується. Коли є другий тур, тобто вибір іде між двох зол. Тобто люди дуже часто, ті, які обирали в першому турі тих кандидатів, які не пройшли в другий тур, то вони вибирають зараз менше зло. Бруд лється не тільки у площині соцмереж, а й у особистих повідомленнях. Деякі факти насторожують містян. Штаб діючого мера, очевидно, має базу даних телефонів, тому що, ну, по моїх знайомих, і мені самому навіть телефонували з невідомих номерів, і, ну, там відповідні якісь повідомлення такі негативного характеру оприлюднюють або питають, що за кого ви будете голосувати. Андріїв, який, до слова, має найгірший рейтинг серед голів обласних центрів України, іде вже з певними досягненнями за 5 років, а ще дай із перспективами для міста. Рівень недовіри до діючої влади, зокрема в Ужгороді, сягає 70%. Презентувати нема що. В Ужгороді зменшилася кількість туристів. В Ужгороді за 5 років зменшилася кількість якісного покриття. А те, що з'явилося воно в центрі, це не якісне, воно просто з'явилося. Да? В Ужгороді багато зменшилося сервісної бази. Тобто один кандидат іде із тим, що він проробив за 5 років, а в іншого є майбутнє. Явка на виборах традиційно буде низька, прогнозують експерти. Проте черг не буде, голосування буде йти швидше, адже буде один бюлетень. Буде добре, якщо 20%, може трошки більше прийдуть. Думаю, що прийдуть або ті люди, які впевнені у своїй думці, у своєму кандидаті, хочуть його підтримати, або прийдуть традиційно ті, яких заохотили, скажімо, дали їм гроші. От, якщо таке буде, то тоді ми отримаємо мера, обраного тими людьми, голоси яких купили. То виборець вже десь чекає оці фінансове стимулювання, і тільки за допомогою цього фінансового стимулювання він йде на виборчі дільниці і за такий спосіб голосує. І таких людей з кожним роком, якщо ми не боремося з підкупом, стає все більше і більше. Експерти кажуть, другий тур, як і перший, характеризується недостатньою увагою з боку правоохоронних органів на підкуп та інші порушення. Внаслідок виборів, а саме підкупу виборців, до влади в Ужгороді прийшло, я би так сказав, злочинне угруповання, яке хоче зайнятися підкупом далі. І я дуже надіюся, що наші силові структури, контролюючі органи прикладуть максимальні зусилля, буде здійснено, не знаю, можливо, навіть арешти тих людей, які займаються підкупом, адже це кримінальна стаття. І я думаю, що і в місті Ужгород, і в Україні треба покласти цьому край. Дуже надіюся на те, що ужгородці оцінять це і зроблять на виборах майбутніх правильний вибір. З огляду, що вже відомі обранці до нової міської ради, деякі політичні сили вже надали перевагу одному з кандидатів. Так, «Слуга народу» та «Рідне Закарпаття» підтримують Віктора Щедая. Решта визначається. Політологи припускають, що вони можуть і не визначитися. Зрештою, як жити наступні 5 років, вирішувати ужгородцям.